Ім'я Тараса Шевченка ми чуємо постійно з дитинства, тому для деяких з нас він дещо втратив риси живої людини, ставши символом. Але протягом останніх 4 років ставлення українців до Тараса Шевченка та його поезії змінилися докорінно. На тлі історичних подій майже всі його твори, і поетичні, і малярські, ожили в новому перепрочитанні. Саме у Шевченка ми сьогодні шукаємо підтримки, натхнення, сили духу. За цей час Кобзар став близьким і рідним. Про це свідчить те, що образ поета тепер можна побачити не тільки на портретах в музеях та навчальних закладах, але й на вулиці. Ми запрошуємо на сцену Богуславського Кобзара Мороза Михайла Андрійовича. Він подарує вам віночок шевченківських пісень та авторську пісню «Перепоховання Шевченка». Доброго дня, шанувальники великого українського поета, діяча політичного Тараса Григоровича Шевченка, який народився в нас на Україні. У всьому світі саме більше йому пам'ятник із видатних людей світу. 1384 пам'ятники. Сьогодні ми прослухаємо віночок пісень на слова Тараса Григоровича Шевченка і авторська пісня по перехованню Тараса Григоровича Шевченка. Забудьте спом'яну
самоті, ти до України дух і плоть лягав, вставав із нею, і з темноти на світ людей виводь кобзар душею. Вегіть, нагіть, пливіть Дніпром, до схил гори Кермеки, збудуєм храм Тарасу там, гора підставить плечі. Твій заповіт утілено, ревуть дніпровські хвилі, за упокій душі твої співає на могилі. Вона не кине і пішком іде народ юрбою, у інший світ проведемо, прощаємось з тобою. Небесним птахом прилетів, на дуб зелений сівся, про Україну і народ співав і все молився. І от стоїть твій образ тут, лани Дніпро і кручі, і тільки люд такий, як був, в сльозах гірких пекучих. Кроваві пазурі загнав москаль в країну милу, уми із кров'ю вибира нема вампіру спину. Не рот кайдани рвали ми, стоєм з коліні знову, святую землю бережім і нашу рідну мову. Пернаті стихли у гаю, небесний птах пильнує, з-під лоба владний посіпак, за ним уже полює. Тебе не люблять паничі, гнобителі народу, тоді сейчас не люблять нас, хто прагне на свободу. Іде життя і мине світ, куди ніхто не знає, Тарасу наш низький уклін, що мудростей навчає. Летять літа за роком рік, і 200 вже минули. Любили, любимо тебе, ми батьку не заснули.